Вітаю, друзі, ми з України. Я тримаю в долоні зерно. Скільки праці відбрало воно? Наше українське зерно – найцінніше зерно в усьому світі. І воно має коштувати не 3 тисячі гривень, а мінімум 10 тисяч гривень. І це із-за того, друзі, що в Україні завжди пшениця на більшості площ збирається якісною. З високим вмістом білку, з високою якістю клейковини і з хорошою скловидністю. Да, до речі, друзі, за скловидність. Сьогодні багато полів попало під опади в Україні. І пшениця почерніла із-за різних факторів, альтернаріоз, мукорові гриби, сапрофітні гриби, які поражають колос. Є частково і фузаріоз, ну і я вам скажу, друзі, пшениця – це не кукуруза. Після того, як вона досягнула 14% вологість, її треба мерщій збирати. Її можна зберігати напольним виглядом у складах, і вона не втратить свою якість. Ну, відповідно, очистити від домішок шкідливих. І тому, друзі, якщо пшениця досягла 14% вологість, уже на наступний день вона може обсипатися і втрачати свою якість. Вона може проростати в колосі. І тому, друзі, як тільки от стала зараз погода, сонечко, тепло, отримали 14%, мерщі збирати озиму пшеницю. Через те, що її якість буде постійно падати. Але якість нашої пшениці, вона завжди буде висока. Да, на це впливає маса факторів. І попередники, і кількість азоту, і захист фуніцидний, інсектицидний від клопа черепашки. На якість озимої пшениці впливає безліч. Їх можна назвати більше 20-30 різних факторів. Але, друзі, самий головний фактор – це іменно фактор швидкого збирання. Не потрібно чекати, а то ми дочекалися, щоб пшениця висохла. І думаємо, та, зараз там дозбираємо ріпак, а потім зайдемо на пшеницю. Так не буває. Необхідно ставити комбайни, шукати і збирати хороше, якісне зерно. Тоді воно дійсно полежить в складі і буде на нього хороша ціна, висока ціна, дійсно достойна ціна, по якій ви можете її реалізувати. А почерніння на полях, особливо східні регіони, центральні регіони України, де тривають опади, друзі, воно викликано дійсно іменно різними факторами. А саме основний фактор – це через те, що 50% пшениці сіється по соняшнику. І в зв'язку з високою ціною на азотні добрива в цьому році не були довнесені азотні добрива. І через те, що на таких полях, де попередник поганий соняшник, де мала кількість азоту, сорти підібрані, невірні. На таких полях якраз і швидко чорніє колос, і вона стає непригодною взагалі до реалізації на продовольчі цілі. А по гороху, по іншим якісним попередникам, ну, яких, на жаль, досить дуже мало, вона сьогодні стоїть хороша, жовта, солом'яного виду. Друзі, і знайте одне, що українська пшениця, вона має кращу якість зерна, чим пшениці, які вирощуються в інших країнах. Це дійсно так, через те, що ми висіваємо багато хороших сортів, місцевих, районованих, української селекції, які пластичні, як до попередників, так і по одноклімматичних умов, які мають високу якість зерна, то через те на це також оце впливає цей фактор. Ми висіваємо пшеницю на ґрунтах 60% чорноземних. Тобто навіть якщо попередник і соняшник, такі ґрунти дають можливість забезпечити хорошу високу якість. І сьогодні в Україні в 2019 році прийнята нова класифікація по якості озимої пшениці, тобто нові ГОСТи. І вони відрізняються від європейських ГОСТів, які ділять пшеницю на три групи
А, Б, С. У нас пшениця ділиться на 4 класи. Там є певні відмінності, але саме головна відмінність, друзі, через те, що у нас більше вимоги сьогодні до місту і білку у пшениці 1, 2, 3 класу, і до якості клейковини, і до місту головньових і фузаріозних домішок. Тобто, в принципі, ми працюємо в більш таких жорстких умовах стандартів. І тому наша зима пшениця, вона завжди буде якіснішою, і вона завжди має стояти дорожче від тої пшениці, яку вирощують наші сусіди. Тому, друзі, необхідно терміново заходити в поля, ну, відповідно, в тих регіонах, де вона висохла, і швидко збирати нашу золоту українську пшеницю. І, друзі, я ще вам пораджу. От ми знімали відео про такий агроприйом, агрозахід, як синикація озимої пшениці. Тобто при вологості 40% пшениці внесення 25 кілограм сульфату амонію. Ну, в регіонах, де вологі і холодні, це західні області, там можна додати і більше. Цей агрозахід, друзі, особливо в випадку, коли ви не довнесли основний азот з осені чи в період весняного підживлення, дає можливість суттєво підняти і вміст білку в зерні і поліпшити якість. Там, де була проведена синикація, де був внесений сульфат амонію при вологості 42%, там сьогодні, навіть якщо пройшли дощі, стоїть хороша солом'яного жовтого золотого кольору озима пшениця. Тобто пам'ятайте, що це агрозахід, особливо в західних регіонах, він необхідний для збереження високої продовольчої якості зерна. Оце коротко все, друзі. Відповідно, хочеться вам побажати в цьому році, урожай вже стоїть на полі, високої ціни на наше якісне зерно. Побажати миру, здоров'я, добра, перемоги нам усім. І для того, щоб знати більше, друзі, підписуйтесь на YouTube-канал «Мистецтво поля Сергієнка». Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Коментуйте інформацію, поширюйте її серед ваших колег, серед ваших знайомів, фермерів, аграріїв. Ми завжди готові прийти на допомогу. Сьогодні з вами працює я, Олексій Сергієнко, наша команда «Артфілд» в цьому чудовому пшеничному полі. До нових зустрічей! Слава Україні!